На Донецькому напрямку загострення під Авдіївкою. Окупанти почали застосовувати там важке озброєння. Позиції українських військових обстріляли з мінометів. Геннадій Вівденко розповість. Іти у повний зріст тут не можна. Під Авдіївкою вже активно працюють ворожі снайпери. Вкрай небезпечна зброя з оптичними прицілами. Ворог тут постійно прострілює українські позиції з крупнокаліберного кулемету «Утьос» 12,7 мм калібру. Це був вихід великого калібру з боку сепаратистів. Я б навіть сказав, не сепаратистів. Там російсько-окупаційні війська і колаборанти. Сусідню позицію зранку обстрілює важка артилерія. Українські бійці бригади чорних запорожців змушені ховатися у бліндажах та окопах. Ворог інтенсивно веде вогонь. Вистрілюють сепари з тої сторони. Ну, як сказати правильно, лякають нас. Провокують нас, щоб ми їм дали здачу, щоб нас обвинити потім в тому, що ми розпочали з ними бої. Ми спостерігаємо, тільки спостерігаємося, ми їм здачі не даємо. Українська зброя поки що мовчить. З того боку подекуди прилітають ворожі снаряди. Стараємося по верху ніде не ходити, тому що другий раз прилітають хороші кабанчики до нас в гості. За даними розвідки, до бойовиків зайшов сумнозвісний батальйон «Сомалі». Зараз вони пристрілюються по наших позиціях. Більш агресивно почав поводитись, більше провокативних дій з'явилось. Постійно провокують, крупнокаліберні кулемети почали працювати доволі прицільно, ГС пристрілюють. Ну, я так думаю, що все-таки готуються, будуть лізти, ми вже з ними стикалися, з цим підрозділом. Зазвичай вони в наглу лізуть, намагаються прощупати оборону. Окупанти вже взялися за важку зброю. Крупнокаліберна, 150-ми працюють. Танк вчора зранку працював по цим позиціям. Вогнем із мінометів 82-го калібру ворог спалив окопну капличку. Залишилося тільки дві іконки. Образи пробиті осколками. Не поплавилось, бачите, все-таки вони освячені були. І, мабуть, саме жодна людина у нас в той момент не постраждала. Можливо, вони і уберегли наших хлопців. Оці дві іконочки залишилися після пожежі. Єдине, що тут збереглося, то я бачив, то це був прапор України. Ось він майорить у нас. Так він залишився. Хлопці його врятували. Бійці чують, як з того боку підганяють бронетехніку. Українська броня дозволена мінськими домовленостями на передовій, але її не застосовують. Нам запрещають, ми ж її не проваємо. І без неї теж хорошо. Це їсть дуже вже тяжко, дуже сильно придавлює. Тоді вже, можливо, да, вже думаю, що треба вона. А так. Поки ми нічого такого серйозного немає, то поки так справляємося без неї. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Сергій Байдала. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.